9 грудня на календарі. В студії працює Каріна Риган. Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Вибори в ОТГ Закарпаття. Засідання в Ужгородському прес-клубі. Борцям за волю України відкрили пам'ятник. Перший об'єднавчий форум Закарпаття. Співпраця на перспективу. День працівника органів місцевого самоврядування нагородили кращих. 8 грудня офіційно запрацювала нова митниця. Від цього дня Державній митній службі передаються повноваження Державної фіскальної служби з реалізації державної митної політики, державної політики у сфері боротьби з правопорушеннями під час застосування законодавства із питань Державної митної служби. Під час роботи задля перезапуску служби було скорочено кількість регіональних митниць від 26 до 16. Запущено тестовий портал та кол-центр для скарг громадян і створено калькулятор розрахунку платежів при митному оформленні автомобілів. Крім того, були ухвалені важливі документи щодо роботи нової митниці. Зокрема, закон щодо створення Інституту авторизованих економічних операторів і закон про режим спільного транзиту. Також у першому читанні Верховна Рада підтримала перехід до однієї юридичної особи. Упродовж 3 місяців відомство має скласти план цифрової трансформації органу. У черзі до КПП «Тиса» стоять близько 400 вантажівок. Схожа ситуація і на пункті пропуску «Ужгород». Тут стоять близько 300. Про це повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Раніше було відомо, що така кількість вантажівок зібралась на Закарпатті через невидачу дозволів Польщею. Саме тому водії фур вирішили перетинати кордон через Закарпаття. Зараз є інформація про те, що Польща почала видавати дозволи в рахунок 2020 року, тому на кордоні з Польщею теж вже є рух вантажівок. На жаль, є водії, які застрягли у черзі на Закарпатті. Тому і створився такий великий затор. Сьогодні о 12:00 в Ужгородському прес-клубі відбулося засідання, головною темою якого стали вибори в ОТГ Закарпаття, які проходитимуть 22 грудня 2019 року. У жовтні 2019 року Центральна виборча комісія оголосила перші вибори у 86 об'єднаних територіальних громадах у 22 областях України. Із них 9 на Закарпатті. Усього в області налічується 15 територіальних громад, із них 9 новоутворені. Саме в них 22 грудня відбудуться перші вибори голів селищних чи сільських рад, а також вибори депутатів до місцевих рад. Косонська сільська на Берегівщині, Великоберезнянська – селищна, Зарічанська і Кам'янська – сільські на Іршавщині, Горондівська – сільська на Мукачівщині, Кирицьківська – сільська на Свалявщині, Уноківська і Холмківська – сільські на Ужгородщині та Довжанська – сільська на Іршавщині і Хущині. У 9 ОТГ в 7 районах Закарпаття відбудуться перші вибори 22 грудня 2019 року. Для Закарпаття було знаковим те, що було розблоковано взагалі процес утворення об'єднаних територіальних громад. І як ми зараз бачимо, Закарпаття є рекордсменом в тому, в тій кількості, де проводяться вибори до об'єднаних територіальних громад. 9 – це одна з найбільших кількості виборів, які буде проведені 22 грудня взагалі в Україні. Ці вибори десь були на часі, тому що останні, якщо я не помиляюся, були ще аж в 2017 році. Ці вибори в цих ОТГ готувалися задовго. Тому що велися перемовини над створеннями цих об'єднаних територіальних громад, вони блокувалися з боку обласної державної адміністрації. Насправді цих виборів в Закарпатті могло і не бути. Так, є таке кліше, що, мовляв, після зміни влади, зміни голови ОДА в Закарпатті процес децентралізації був розблокований. Воно то й так, але насправді не дуже, тому що план, який був кулуарно, скажімо так, узгоджений багатьма гравцями, до речі, це така собі була кулуарна змова, що давайте обійдемося без висновків і процесу добровільного об'єднання, а перейдемо відразу до перспективного плану. Основна боротьба за очолювання ОТГ та депутатство в місцевих радах точитиметься серед людей, які працювали над їхнім створенням. Припущення, що не було дотримано процедуру. Шукаємо, чи справді зареєстрували тих кандидатів, яких висунули, чи дійсно тих кандидатів висовували. Бачимо співпрацю, наприклад, угорських організацій. Тобто це модель, яка на парламентських виборах діє, і як у 2015 році, це, умовно кажучи, це найкращий був результат угорських партій на місцевих виборах. Чи спрацює оцей Z-фактор на цих виборах в ОТГ? По тих списках, які мені вдалося з ними ознайомитися, справді дуже буде багато нових людей. Партійність буде визначатися в двох факторах. Це «Слуга народу», яка буде
використовувати оцей фактор і угорський чинник, як вже було зазначено, але це також тільки в тих ОТГ, де це буде присутньо. Це Холмківська, Косонська та інший чинник. Це команда перспективного майбутнього голови ОТГ. Там він десь буде формувати тих людей, і він вже собі буде підбирати таких депутатів, а це будуть в основному самовисуванці, якщо не зважати на інші фактори, які будуть його в подальшому підтримувати. Виборець на місцевому рівні, він чітко розуміє про те, що ці депутати відповідають за освітлення, за каналізацію, за там певною мірою логістику в їхнє село, за дороги в їхньому селі чи в їхньому ОТГ, за виділення земельних ділянок. Дмитро Тужанський каже, ресурсів на спостереження за цими виборами немає. Загалом увага до виборчого процесу з боку громадськості мінімальна. Поки що риторичними залишаються питання, чи не зайдуть під брендом Зе-команди чи іншої політичної сили місцеві церкви. Адже історично закарпатська політика працює на основі домовленостей на місцях та узгодженості з центрами. Зянська мережа вже проводить заходи щодо організації спостереження за загальноукраїнськими місцевими виборами 2020 року, які, ну, якщо все йде по плану, мають відбутися в останню неділю жовтня 2020 року. Але спостерігаємо за виборами в тій частині, що залишили нам відгук від парламентських виборів липневих. Так, вони всі завершилися, ми за них помаленьку вже забуваємо, але ми всі пам'ятаємо, що були і заяви про порушення, і кримінальні справи, і поліція виїжджала, і ми слідкуємо за цим. Так, за підсумками липневих виборів, 11 членкиням ДВК та одному виборцю загрожує кримінальна відповідальність. Винесено 20 рішень судів щодо адміністративних правопорушень. Десь така буде людям і наука. І... Експерти прогнозують високу явку, але й чимало порушень, серед яких і підкуп виборців, адже боротьба буде за доступ до серйозних ресурсів. Фахівці кажуть, гаряче на виборах до ОТГ 22 грудня буде в Холмківській і Оноківській ОТГ. А цікаво, в Косонській і Довжанській, яка включатиме села з двох суміжних районів Іршавського і Хустського. «Укрзалізниця» додала 8 нових поїздів на популярні маршрути. У графіку руху пасажирських поїздів на 2019-2020 роки «Укрзалізниця» призначила 8 нових поїздів, які сполучатимуть Львів із Дніпром та Ужгородом, Дніпро із Одесою, Київ із Вінницею та Кошице з Мукачевом. Про це повідомляє прес-служба «Укрзалізниці». Нові поїзди призначені у графіку руху на 2019-2020 роки, який почав діяти із 8 грудня. На ліки для жителів Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади у 2020 році влада міста передбачила понад 21 мільйон гривень. Починаючи від ліків і закінчуючи дороговартісними операціями, безкоштовну медичну допомогу отримають усі ті, хто її потребуватиме. Стаціонарні та амбулаторні хворі, пільговики, а також місцеві жителі, які проходять лікування за межами міста чи області. Додатково гроші на лікування з місцевого бюджету виділяють для онкохворих, людей, які страждають на ниркову недостатність та хворих на цукровий діабет. Безоплатне лікування отримуватимуть мукачівці та жителі 6 сіл міської об'єднаної територіальної громади – Павшина, Шенборна, Нижнього Коробця, Нового Давидкова, Дерцена та Лавок. Закарпатська область на останньому місці за зростанням пенсій. Про це повідомляє аналітичний портал «Ацент». Згідно із проведеним аналізом економічних даних, встановлено, що Закарпатська область – остання за показником підвищення пенсій в Україні. За поточний рік в області пенсії збільшилися на 11,9% в середньому. Це найгірший результат із усіх. У списках лідерів Харківська – 14,7%, Київська – 14,6% та Дніпропетровська – 14,5%. Також після проведення аналізу встановили середній розмір пенсії в Україні – 3020 гривень. На початку року ця сума становила 2646 гривень. 6 грудня ми відзначали День Збройних Сил України. І саме цього дня у Сваляві відкрили пам'ятник борцям за волю України. Його встановлення ініціювала місцева спілка учасників бойових дій на Сході України. Більше про відкриття монументу дивіться у сюжеті далі. Пам'ятник борцям за волю України 6 грудня на День Збройних Сил відкрили у Сваляві. Ідея його встановлення з'явилася ще років зо три тому. В учасників бойових дій зі Свалявщини хлопці-самотужки збирали кошти, залучали спонсорів, розробляли проєкт. Результатом, кажуть, задоволені. Дуже задоволені. Не то, що задоволені, а дуже подяка скульптору. Подяка всім людям, взагалі, хто долучився, багато хто допомагав, чим могли. І це дуже радує, дуже тішить, що нарешті ми його встановили. І
взагалі емоції просто переповнюють. Присвячений монумент учасникам Революції Гідності та військовослужбовцям, які захищали кордони нашої країни на сході від російських окупаційних військ. Цей монумент являє собою символ боротьби за незалежність, за свою землю, за свій дім, за свою родину. Та пам'ять про тих, які не вернулись з Майдану. Я переконана, що ця споруда історично велична в нашому районі стане знаком, пам'яткою для всіх прийдешніх поколінь і символом боротьби за незалежність. Цей пам'ятник стане нагадуванням кожному з нас про героїв, які виборювали і сьогодні продовжують виборювати незалежність нашої держави. Традиційно на таких подіях не обходиться без священнослужителів. Пам'ятник освятили і разом з учасниками війни, їхніми рідними та відвідувачами заходу представники різних конфесій помолились за упокій героїв. Душі спочили храбрів своїх, воїнів наших, які за волю і незалежність України душі свої на полі бою положили, оселить їх в місті світлім, на лоні Авраамовому упокоїть. До праведників приєднає. Подію не могли оминути безпосередні учасники бойових дій на сході України. З'їхалися бійці практично з території всього Закарпаття. Подяка хлопцям, нашим побратимам, братам по зброї із Свалявської спілки учасників бойових дій «Колган», котрі ініціювали і реалізували даний проєкт в життя. Перед нами символ боротьби, новітньої боротьби за Україну. На ньому зображений воїн-революціонер, котрий у 2014 році взяв в руки коктейль Молотова, взяв дерев'яний щит і пішов палити псів тогочасного політичного режиму. Я радий, що тут практично немає випадкових людей. Тут, на жаль, чи можливо це навіть добре, нема багато чиновників, а є ті, які змогли прийти. Є свої люди, котрі об'єдналися 6 років назад, і я впевнений, здатні будуть об'єднатися в майбутньому. Нагадаємо, жертвами російського вторгнення на територію України стали більше 13 тисяч осіб. Ей, плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. В Ужгороді 31-річний військовий накинувся із ножем на товариша по службі. 51-річного військового із ножовими пораненнями було доставлено до лікарні вчора, 8 грудня, близько 19:20. Як зазначають у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття, на місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що у військовій частині, що дислокується в Ужгороді, між 52-річним військовим та його товаришем по службі стався конфлікт. Саме тому молодший службовець наніс декілька ударів ножем своєму старшому товаришу. Наразі відкрито провадження за частиною 2 статті 15 частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто замах на вбивство. Вирішується питання про затримання 31-річного чоловіка у порядку статті 208 КПК України. Правоохоронці з'ясовують усі обставини даного злочину. Смертельна аварія трапилася 7 грудня близько 18:20 у селі Велика Добринь Ужгородського району. У поліції Закарпаття розповідають, що 25-річний водій Ford Transit, мешканець села Велика Добринь, наїхав на пішохода, який йшов проїжджою частиною дороги у попутному напрямку. На жаль, від отриманих травм 41-річний місцевий мешканець помер на місці події. Поряд із загиблим ішов і 25-річний чоловік, який у ДТП не постраждав. Наразі за фактом смертельного ДТП слідчі Ужгородського районного відділення поліції відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Автомобіль відібрано на штрафмайданчик відділку поліції. Українські заробітчани групою із 30 осіб 8 грудня вранці напали на 4 угорських роботодавців, які заборгували їм заробітну платню. Відомо, що робітники з України, які працювали у сусідньому місті Занька, намагалися врешті-решт отримати невиплачену заробітну плату. 4 потерпілим зрештою вдалося втекти, серйозних травм вони не отримали. Сьогодні стало відомо, що поліція затримала 23 людей. 2 нападників взяли під варту, про решту не повідомляється.
Про співпрацю представників судової гілки влади, юристів, бізнесменів, представників потужних громадських організацій та журналістів говорили у Мукачеві на першому об'єднавчому форумі Закарпаття. На заході були і мої колеги, тож детальніше у наступному сюжеті. Бізнесмени з Польщі та Румунії, адвокати з України та Італії, журналісти та науковці зібралися на першому об'єднавчому форумі, де обговорили основні кроки на шляху до тісної взаємодії для побудови ефективних комунікацій. Я приїхав з Італії з важливою метою. Ми сьогодні повинні домовитися про співпрацю і не просто домовитися, а зробити все, щоб наша діяльність була успішною. Тут зібралися дуже розумні люди, і я глибоко переконаний, що наша співпраця дасть дуже хороші плоди. Ми вважаємо, що у нас є достатньо проблем з прозорістю в нашій сфері, в нашій діяльності. Ми готові співпрацювати з журналістами і з іншими особами, яким це цікаво, да? Тому що ми зацікавлені в тому, що через підвищення прозорості і інформування громадян підвищити рівень довіри до органів правосуддя і інших структур, які споріднено з нами працюють. Сторони фахово обговорили проблему формування позитивного іміджу правосуддя в Україні та регіоні. Я вітаю всіх нас, всіх тут присутніх цією подією. І сподіваюся, що дійсно ми заклали такий фундаментальний камінь в основу основ, в дотриманні порядку, в розумінні всіх процесів, які відбуваються в нашому суспільстві. Ми повинні захищати себе, свої права. І не тільки професійні, але й особисті. І оскільки наша асоціація є ще тільки новонародженою, ми ще тільки навчаємося, як правильно здійснювати свіжий захист правників України. Голова Ради адвокатів Закарпаття і голова правління Асоціації захисту прав правників Олексій Фазикош наголосив, що сьогодні в Україні не існує прикладів постійного і, головне, результативного діалогу громади з владою. Мукачево стане в цьому прикладом для наслідування. Унікальний для України форум. Зібралися журналісти, юристи, підприємці, науковці – для підписання меморандуму про співпрацю на благо демократичних процесів в краї, місті, державі. За словами Олексія Фазикоша, скоординовані зусилля громадських організацій, правників і журналістів повинні підтвердити, що в Україні є сильне громадське суспільство, здатне впливати на процеси державотворення за будь-якої влади. Співпраця у межах форуму буде аполітичною, але з чітким наміром – впливати на всі процеси, що відбуватимуться як на Закарпатті, так і усій Україні. Партія «Слуга народу» розробила і прийняла у першому читанні законопроект номер 1210, який передбачає різке зростання акцизів. Згідно з законопроектом, акцизний збір буде підніматися до 2021 року. Якщо ж законопроект підтримають, то за пачку звичайних цигарок вже із січня доведеться віддавати 22 гривні 7 копійок лише акцизу, а за пачку цигарок, які застосовують в електронних пристроях для куріння – 24 гривні 2 копійки. Тютюнова продукція подорожчає у 2,5 рази і ціни можуть злетіти до 80-100 гривень за пачку. Також планують із 2021 року акциз підняти до 27 гривень 2 копійок за пачку простих сигарет та 29 гривень 1 копійку за сигарети із електронними пристроями для куріння. У Мукачеві звели нову вулицю, яка сполучила місто із трасою Київ-Чоп, інформує Мукачевська міська рада. Її вже відкрито у тестовому режимі. Зводили нову вулицю задля розвантаження трафіку у місті, особливо у години пік, при виїзді з міста на міжнародну трасу. Нова дорога з'єднала вулицю митрополита Володимира із спального мікрорайону Росвигово із кільцевою розв'язкою на трасі Київ-Чоп. Довжина ділянки проєктування 566 метрів. Встановлено 49 опор із LED-світильниками. Влаштували велодоріжку та пішохідну доріжку. На підходах до кругових розв'язок розміщені пішохідні переходи, що проходять через острівці безпеки. На новій розв'язці на виїзді у місто звели і обмежувач висотою 3,5 метри, щоб вантажівки не заїжджали в спальний мікрорайон та центр міста. За тиждень інспекторами управління муніципальної інспекції Мукачево складено 300 повідомлень про притягнення до адміністративної відповідальності, 22 протоколи та 38 приписів. Найчастіше протоколи складалися за складування побутових відходів на тротуарах та вулицях, наїзди транспортних засобів на тротуари, розміщення товару для здійснення торгівлі у невстановлених місцях та інші.
7 грудня своє професійне свято відзначали працівники органів місцевого самоврядування. Із цієї нагоди у Сваляві за участі голови Закарпатської облради Михайла Рівіса нагородили найактивніших представників сфери. Подробиці вже за мить. Щорічно 7 грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Свято запровадили ще у 2000 році. І згідно з формулюванням в указі президента, його встановлено, враховуючи велике значення місцевого самоврядування для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. З цієї нагоди у Сваляві за участі голови Закарпатської облради Михайла Рівіса пройшли урочистості. Буду його вже ініціювати на інші нагороди від уже безпосередньо урядові, Верховної Ради, але ну, я думаю, що від голови обласної ради нагороду теж отримати достойно. Спасибі, гарно, дякую. Відзнаку отримав і голова Іршавської ОТГ Степан Бобик. Каже, що це лише на перший погляд легка робота керувати. Насправді ж, в першу чергу, це відповідальність перед жителями громади. Сприймаю це як аванс, тому що думаю, що роботи ще дуже багато в нас в громаді. Треба зрозуміти одне просте прислів'я. Даром тільки сир мишоловці, за все інше треба відпрацьовувати. Тому, хто створює громаду, він повинен розуміти одну просту річ, що поряд із тим, що держава тобі дасть ну, трошки преференцій, дасть тобі кошти, дасть тобі податки, вона й спитає з тебе. Якщо не напряму, то спитає через людей, через бюджетників. І справді, в умовах адміністративної реформи, а саме передачі повноважень та фінансів від державної влади до органів місцевого самоврядування, їхня роль зростає ще більше. Хочу щиро привітати всіх працівників органів місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад, сільських рад, районних рад, обласних рад із їхнім професійним святом. Це, звичайно, робота, здається, що вона легка, але насправді це є самопожертва, тому що людина віддає свій час, свої ресурси, свої можливості для того, щоб облаштовувати життя і добробут людей. Не варто забувати, що успіхи місцевого самоврядування залежать від активної позиції громад, а тому це свято можна вважати всенародним. У неділю 8 грудня у невеликому угорському місті Еделень пройшов дитячий турнір із дзюдо на призи Святого Миколая. На турнір зібралося небагато учасників, близько 150 осіб. Вихованці старшого тренера відділення дзюдо ДЮСШ номер 1 в місті Ужгороді у числі 13 спортсменів різного віку повернулися додому всі з медалями. 13 медалей різного гатунку і друге командне місце – 5 золотих, 4 срібних і 4 бронзових нагород. Наразі у мене все, вже завтра дивіться про таке. Висвячення на єпископа – урочиста подія. Монети чи купюри – думка закарпатців. Таким був інформаційний підсумок понеділка. Хорошого вам настрою та бережіть себе. Будьте в курсі новин разом із телеканалом М-Студіо.